Внутрішньо переміщені особи можуть отримати безкоштовну медичну допомогу у волонтерському медичному пункті для переселенців. Центр відкрили на базі реабілітаційного відділення міської дитячої лікарні. Тут працюють сімейні лікарі, спеціалісти кафедри сімейної медицини УЖНУ, фармацевти, студенти та інтерни медичного факультету та інші фахівці. Оксана – лікар-інтерн-терапевт. Сьогодні чергує у волонтерському медпункті. З перших днів війни вона з однокурсниками почала надавати допомогу вимушеним переселенцям. Бажаючих допомагати додали до групи у Вайбері інтерни-волонтери. І писали, хто бажає приходити на допомогу. І це все спочатку було в совиному гнізді, тому що це як основний пункт і видачі і гуманітарної допомоги, і також медичної. Потім уже всі, хто додавався в Вайбері, нам сказали, що можете додатися у Телеграм. І там нашим основним таким куратором був Колесник Павло Олегович. Він це лікар сімейної медицини. Він у мене був викладачем. Він викладав на 6-му курсі цикл сімейної медицини, тому всі інтерни, студенти його дуже добре знають. І ми всі долучилися до допомоги. Тоді студенти почали чергувати в совиному гнізді та надавати медичну допомогу. Згодом стало актуальним створення пункту допомоги вимушеним переселенцям. Сьогодні група в Телеграмі, де координують роботу волонтерів-лікарів, налічує 277 учасників. Оксана розповідає, сидіти склавши руки вони не могли. Зрозуміли, що сюди, на Закарпаття, дуже багато буде приходити переселенців. І ми, мої також подруги, дівчата, колеги, ми вирішили, що хочемо якусь просто допомогти, бо не могли сидіти на місці через те, що така ситуація, і кожен хоче чимось допомогти, тому що зараз ми, якщо всі зберемося, то разом ми сила. І так ми, як вже дізналися, куди можна піти допомогти, ми всі зібралися, пішли. І почали щось робити, тому що а що просто сидіти ми не могли. Медичну допомогу внутрішньопереміщеним особам по місцю тимчасового перебування в Ужгороді вже другий тиждень надають в новоствореному медпункті. Люди звертаються за попереднім записом. Вони можуть отримати консультацію лікаря, можуть отримати рецепти за програмою «Доступні ліки» або можуть отримати направлення до вузьких спеціалістів. Також у нас є аптека і по можливості ми видаємо ліки. У медпункті є ліки для невідкладної допомоги, кардіологічні медикаменти та інші засоби. Гуманітарну допомогу надають як українські, так і закордонні волонтери та громадські організації. Якщо є змога, частину медикаментів можуть виписати пацієнту за програмою «Доступні ліки». Тетяна – сімейний лікар. Розповідає, чим ще забезпечений медичний пункт. Для діабетиків у нас є метформін, гліклазід, то для людей з захворюваннями щитоподібної залози є левотіроксин, утірокс є. Для людей з бронхіальною астмою у нас є ліки і ліки, які там НПЗП, парацетамол. До волонтерського медичного пункту вимушені переселенці можуть звернутися у будні дні з 9 по 16 годину.